Такий законопроект, який 6109, про внесення змін до деяких законів щодо забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків під час проходження військової служби, я вже місяць не можу добитися вставити в порядок денний. Чому? У нас, щоб ви розуміли, згідно чинних законодавчих актів, жінка з автоматом в окопі може бути, а займати офіцерські командні посади не може. Також наголошую на те, що ще є декілька законів про підвищення соціального захисту і дуже важливий закон про щодо вдосконалення окремих питань виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, часткової працездатності іноземцям, які служать в нашій армії. Ми законом дозволили їм служити, але законодавче поле, яке передбачає компенсації, пільги, все інше, на їх не розповсюджується. Це, я впевнений, що цей закон набере 300 голосів, його просто треба включити. Це 6689. Дякую за увагу і надіюсь на конструктивну співпрацю.